Параграф 19. перська держава де і коли виникла перська держава. В Азії неподалік дворіччя розташоване іранське нагір'я. У найдавніші часи тут жили народи, споріднені з давніми народами Індії. Пізніше з півночі прийшли Арії, від яких і походить сама назва Іран, країна Аріїв. На початку першого тисячоліття до нашої ери більшу частину території Ірану зайняли Перси, які дали йому назву Персія. Деякий час Персія залежала від інших країн, однак перський цар Кір II виступив проти мідійського панування і у 550 році до нашої ери здобув перемогу. Цією подією розпочинається історія перської держави. Протягом двох десятиліть Кір II, а після його смерті Камбіз ІІ створили найбільшу державу тогочасного світу. Розквіт Персії за Дарія I. Значного піднесення своєї держави домігся нащадок Кіра II Дарій I. Він мріяв про велич своєї держави, тому здійснив важливі реформи. Для поліпшення керівництва країною Дарій І поділив державу на області Сатрапії, на чолі із сатрапами, охоронцями царства. Новою столицею Персії стало місто Персеполь. Усі Важливі посади в державі обіймали перси. Цари і його чиновники, побоюючись нових змов, постійно контролювали всі дії сатрапів і воєнаначальників. Було створено таємну поліцію, вуха і очі царя. Дарій Перший упорядкував закони збирання податків, запровадив єдині гроші Золотий дарик вагою 84 грами. Але головну увагу цар приділив зміцненню армії, необхідної для придушення повстань і для нових завойовницьких походів. Завойовницькі походи персів. Перські царі здійснювали численні завойовницькі походи, завдяки яким їм вдалося створити могутню перську імперію. У 513 році до нашої ери Дарій Перший прийшов з війною і на терени сучасної України. У ті часи тут панували скіфи, які застосували в боротьбі з персами тактику випаленої землі, з книги Геродота Історії. Після здобуття Вавилона Дарі вирушив у похід на скіфів. Скіфи вирішили не давати одразу відкритого бою, поступово відступаючи і відбиваючи ворогів персів, засипати криниці і джерела, що траплятимуться на їхньому шляху, а також підпалити всю траву. Коли перси почнуть відступати, скіфи нападатимуть на них і переслідуватимуть їх. Коли нарешті Дарій опинився у великій скруті, скіфські царі довідалися про це і послали вісника з дарами до Дарія. Птаха, мишу, жабу і п'ять стріл. Дари означали таке: якщо перси ви не станете птахами і не полетите високо в небо, або мишами і не сховаєтеся в землю, або жабами і не пострибаєте в болота, то ви не повернетеся до себе, вас загублять оці стріли. Невдовзі дарі зі своїм військом відступив. Попри невдалий похід на скіфів, перська держава була на вершині могутності, і межі простягалися від річки Інд на Сході до Егейського моря на заході, від Вірменії на півночі до Нильських порогів на півдні, перські царі в 5-4 столітті до нашої ери продовжували вести загарбницькі війни, цього разу з греками, намагаючись зміцнити свою владу в Малій Азії. Однак і тут перси зазнали поразки. Згодом величезна Перська імперія ослабла через повстання підкорених народів, виснаження від воєн, і в 331 році до нашої ери була завойована видатним полководцем Олександром Македонським.